Це дуже прикольно ним управляти. Може, в майбутньому знадобиться. 11-класниця Дарія каже, безпілотним літальним апаратом керує вперше. Мені не важко, я зразу зрозуміла, як ним управляти. І це реально прикольно. Урок, де школярі мали змогу керувати дроном, розповідає офіцер групи інформації та комунікації Нацгвардії України Василь Трикуліч, проводять вперше. Нацгвардієць каже, до Хмельницького ліцею номер 2 військовослужбовці завітали в межах уроку захисту України. Наша мета проводити їх якомога більше по місту, по області, для того, щоб знайомити дітей з таким видом, як аеророзвідка, того, щоб розширити кругозір дітей, щоб вони розуміли, що в Національній гвардії є безліч професій, які можна освоїти. Сьогодні старшокласники мали змогу керувати розвідувальними дронами та дронами камікадзе, розповідає нацгвардієць Артем. На столі знаходиться різновид дронів для розвідування. На тому столі знаходиться дрон FPV. Він використовується сугубо для знищень. До них можна вціпити такі види, як скиди, та скидають гранати та вогни. Школярі ознайомилися із антидроновою рушницею, розповідає нацгвардієць Олександр. Можуть садити дрони. Тобто включається пушка, да, наводиться на дрон, держиться кнопка отут спеціальна. Якщо довго тримати, ти можеш його просто вниз вести і він буде садитися. Може просто заглушити, потеряти зв'язь. Зараз вони будуть пробувати на симуляторі, як літати на FPV-дроні. Тобто обучення іменно проходять. Анастасія Чорна дроном камікадзе керує у віртуальному режимі. Я думала, що це трохи простіше буде, але складновато. Перше пробую подібне, мені подобається. Майбутнє за дронами, вважає 11-класник Матвій. Каже, при керуванні безпілотником стикнувся з певними труднощами. Маневрувати на ньому достатньо тяжко, тому що кожен джойстик відповідає за свій, чи то наклон, чи то ще щось. Камера теж, треба все цим одночасно керувати. І це дуже тяжко для того, хто перший раз цим займається. Раніше я ніколи не керував дронами, і це відчуття дуже і дуже цікаве. Теоретичні знання діти мають закріпити на практиці, розповідає вчитель предмету захисту України Юрій Жмурко. Ось це якраз той випадок. В тому заключається, що діти безпосередньо отримали трошки знань, але закріпили практично. Дітям от реально цікаво, вони сьогодні всі, як кажуть, політали, вони здійснили пуски. І «Мавік», і на симуляторі працювали FPV-дроном. Спочатку цього навчального року Міністерство освіти і науки України рекомендувало і в програму внести вміння володіти БПЛА. З 25-го навчального року буде вже обов'язковий розділ безпосередньо це керування БПЛА. За словами Юрія Жмурка, він разом з іншими вчителями захисту України вже пройшли ознайомчі заняття з практичним керуванням дронами. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.